Серед 35 законопроєктів, про які сьогодні на засіданні уряду говорив прем'єр Гройсман, є в тому числі і законопроєкти, ініційовані мною і депутатами нашої фракції. Зокрема, закон про індустріальні парки, який був прийнятий в першому читанні і вже тривалий час чекає розгляду в другому читанні. Закон про лібералізацію валютну, тому що, наприклад, тривалий термін виготовлення продукції в суднобудівній галузі, авіаційній галузі, а термін повернення валютної виручки короткий. Потім ми наполягаємо на прийнятті законів про безплатне підключення до енергомереж для того, щоб спростити ведення бізнесу, так як це в Ізраїлі, так як в Америці, в багатьох інших країнах, коли бізнесу дають готові площадки з усіма технічними інженерними мережами і заробляють не за рахунок підключення до електрики чи до води, а за рахунок створення робочих місць, за рахунок створення доданої вартості. І цілий ряд інших законопроєктів, які ми пропонуємо. Похвально, що прем'єр про це говорить, тому що насправді я ось взяв результат, бо важливо, щоб не тільки говорили, а ще й робили. Тому що ситуація насправді економічна надзвичайно складна в Україні, загрозлива, і це означає, що люди не бачать перспективи. От результати опитування, яке провів сайт «Інформатор», журналісти сайта «Інформатора» опитали у Києві людей, які кажуть, що у них недостатньо можливості для професійної реалізації, а також низький рівень оплати. І тому вони хочуть емігрувати з України. Ось результати опитування дослідження Київського міжнародного інституту соціології. 55% молодих людей у віці 18-29 років мають намір покинути Україну. Ось результати оприлюднені минулої п'ятниці, 26 січня, Організацією Об'єднаних Націй у доповіді Організації перспективи світового населення. За прогнозом ООН, вони підрахували, що до 2100 року населення України скоротиться на 37% з 44 до 28 мільйонів. Крім того, нещодавно голова Центробанку Польщі виступив і повідомив про те, що 1,5 мільйона заробітчан українських сьогодні в Польщі, а потреба загалом у робочій силі в Польщі 5 мільйонів. І вони спрощують процедури для того, щоб українці приїжджали в Польщу, працювали. Тому що чому люди виїжджають з України? Ключове – нездатність реалізувати себе і низька заробітчан. Робітня плата. Це те, про що я не один раз казав у вашому ефірі. Що коли ми добиваємося підвищення зарплати, то це якраз не лише для того, щоб люди зводили кінці з кінцями, а щоб вирішити проблему робочої сили. Тому що, наприклад, шахтар в Україні отримує 12 тисяч гривень зарплати у кращому випадку, а шахтар у сусідній Польщі отримує 2 тисячі євро зарплати в місяць. От і порівняння. Це, якщо отримують в Донецькій області задержки по зарплатам з ноября, як мінімум. На Западі України, не закупають. Не тільки в Донецькій, абсолютно правильно, а і у Львівській області, і на Волині затримки з зарплатою, і шахтарі блокують. А там просто жалуються, що Центренерго не викупає у них уголь. Це я навів приклад шахтарів, різницю у зарплатах наших шахтарів і інших шахтарів. І так по любій галузі. Будівельники, водії, навіть прибиральниці, які там сидять за престарілими у Європі, по 500, по 700 євро в місяць отримують. У нас соціальний працівник отримує 1,5-2 тисячі гривень. Найнижчий рівень заробітної плати в Україні – це в соціальних працівників. При тому, що це героїчні люди, які, ви знаєте, не дай Бог нікому за лежачим, за неходячим, за незрячим доглядати, наскільки це важко морально і фізично, і так далі, і так далі. Тобто для того, щоб змінити оці всі прогнози про кількість 28 мільйонів українців до кінця століття, про 55% молоді, яка хоче виїхати, тому що немає можливості реалізувати себе, або на базар йди, або безробітній взагалі стой. Треба радикально міняти економічну політику. І правильно, тут питання не лише у прийнятті законів. Тому що, наприклад, які б закони не прийняли, але коли Національний банк піднімає облікову ставку, і сьогодні вона вже 16% облікова ставка Нацбанку, це означає, що у комерційному банку кредити для бізнесу будуть під 25-30%. У Польщі бізнес може взяти кредити під 5-7%, у Німеччині під 1%. А в Україні під 30%. Як ми можемо вигравати, конкурувати не лише всередині країни порівняно з імпортом, а я вже не кажу про зовнішні ринки. Ну, вам же, кстати, предстоїть голосувати за нового, можливого главу Нацбанка. Питання... Як вас Малія, який зараз де-факто управляє. У мене з цього приводу була наприкінці минулого тижня зустріч з президентом Порошенком, де ми, зокрема, обговорювали і питання голови Національного банку. Президент просив нас підтримати кандидатуру голови Нацбанку. Ми вважаємо,
вважаємо, що ключове не прізвище голови Нацбанку, а політика, яку проводить Національний банк. Якщо ми хочемо, щоб українці не виїжджали з країни, щоб бізнес розвивався, щоб робочі місця були для людей, треба перше – дати дешеві кредити для бізнесу, друге – дерегуляція, третє – це державна підтримка для виходу на зовнішні ринки. Тому що у нас, подивіться, структуру імпорту-експорту, негативний баланс – 5 мільярдів доларів. На 5 мільярдів доларів в Україну завезли більше імпорту, ніж ми продали на експорт. Це означає нестабільні ціни. Тому що коли ціни прив'язані до долара на ліки, на продукти харчування, на побутову техніку, вони ростуть. Долар росте і ціни ростуть. Нестабільна ціна, ціни, нестабільна гривня. І тоді набираємо. А коли валюту виводять із України для того, щоб збалансувати і тримати курс гривні, що йдуть? Ідуть за кредитами до Міжнародного валютного фонду. А взамін кажуть, землю продайте, пенсійний вік підніміть, значить, ще щось там зробіть, сировину продавайте, замість того, щоб продавати готову продукцію. І в підсумку, коли нам сьогодні розказують, що Україна аграрна наддержава, слухайте, да це пародія, на, тому що ми ніяка не аграрна наддержава. Якщо вважати аграрною наддержавою країну, яка минуло позаминуло року вже, у 2016 році ми 60 мільйонів тонн зернової зібрали, а 40 мільйонів тонн зерна вивезли за кордон. І урядовці хваляться, що європейські країни печуть хліб з нашого зерна. З нашого зерна. Замість того, щоб їсти наш хліб, наші макарони, наше борошно, чи хоча б пекти хліб з нашого борошна. Вони отримують від нас дешеве зерно, а сюди завозять мільйони тонн продукції, лапші, круп і всього на світі. Замість того, щоб дати селянам дешеві кредити, поставити агропереробку, створити робочі місця на селі і дати можливість людям заробляти. Тому треба для того, щоб зупинити цю політику, наша партія і моя команда, ми пропонуємо альтернативу тій політиці, яку проводить нинішня влада. Президент Порошенко їде в Давос, де була нещодавно зустріч, світовий форум, і торгує там, вибачте мене за грубість, але торгує повітрям. Тому що вони зустрічаються, замість того, щоб зустрічати з інвесторами, зустрічаються з директором Міжнародного валютного фонду і беруть на себе зобов'язання. Підвищення цін на газ, знову, куди його вже підвищувати, і ринок землі для того, щоб у селян забрати землю і все інше. Замість того, щоб зустрічатися з інвесторами і приводити їх сюди в Україну, у них немає цієї програми, у нас є ця програма. Це антикризовий план економіки, який ми називаємо програма економічного націоналізму, де ми чітко покроково пропонуємо, що треба робити для того, щоб створювати в першу чергу робочі місця в українців, щоб гроші українських платників податків працювали на українську економіку. Це я повертаюся до нашого епохального закону, який викликав величезні спори і дебати. Купуй українське, плати українцям. Величезна кількість людей, особливо ті, які лобіюють інтереси репортерів, імпортерів, виступають проти цього закону. Ми вже думаємо, неужели у журналіста появилися свої лобісти? Ні, просто у нас річний обіг державних закупівель майже 300 мільярдів гривень. І 40% із них – це закупівля імпорту. А це означає, що гроші виводять з України і створюють робочі місця для наших закордонних конкурентів. І підіть у магазини наші і подивіться, скільки там імпорту. Я хочу, щоб в наших магазинах була якісна українська продукція. І щоб гроші, сплачені українцями, працювали на українську економіку і створювали робочі місця для українців. Саме тому ми лобіюємо інтереси національних виробників, українського бізнесу і українських громадян. Тому що я вже наводив не один раз приклад, коли на різниці в одну гривню контракт на постачання майже на 2 мільярди гривень трамваїв у Київ програє львівська фірма польській фірмі, а насправді не польській, а російській. Тому що це російська фірма, яка має своє представництво в Польщі. І вони на 2 мільярди гривень постачають у Київ трамваї. А наша фірма в одну гривню програла різниця. І це означає, що тисячі українців залишились без роботи, українські бюджети залишилися від місцевого до державного, залишились без податків, а українські пенсіонери без пенсії, які могли бути сплачені за рахунок цих податків. Ми хочемо поламати цю політику, яку проводить нинішня влада. Ми хочемо, щоб Україна була не бідною родичкою по всьому світу, ходила, побиралась. І щоб президент принизливо зустрічався, президент моєї країни принизливо зустрічався з директором МВФ і отримав чергові інструкції, що треба робити в Україні. А ми хочемо, щоб Україна торгувала продукцією, а не сировиною, робочі місця, щоб були в українців, і щоб наша молодь, 55%, не виїжджали з України, тому що вони не бачать тут перспективи.